до цього відносяться негативно, чесно скажу. А так трапилося, що я з дружиною познайомився ще до війни. От, поїхав на війну. І через якийсь час іменно просто в смс-ки запропонував їй подружитись, вона погодилась. Ви ж знаєте, що в Дії з'явилась нова ось функція? Через неї робили пропозицію? Чув, ні. Але зроблю обов'язково. Прям даже не разав. Ми ще раз заміж тебе вийшли. Ти подумай, може. Сонечко, я ніколи не сумнівався. Знайомі, як я знаю, користувалися, і це прикольно, бо ну, це дуже мило. Вони якраз на відстані. Знаю, що він там їй квітів замовив, і потім вона побачила, що ця пропозиція якось їй прийшла, і вона така дуже обрадувалась. Їй було дуже приємно. Традиційно це добре, але діджиталізація, я вважаю, що у нас в Україні вийшла вже на новий рівень, і це така дуже цікава функція нова. Тобто спрощує життя людини, особливо в військовий час. На жаль, дуже багато людей вже користуються цим. Позитивне ставлення, тому що у нас зараз багато сфер життя перекочували із живого спілкування в онлайн, тому, в принципі, нічого поганого не бачу. Якщо людям так зручно, то економія часу і головне бажання, головне кохання. А там вже формально, як це буде, не питання. Не користувався, а як, ну, прогрес – це добре. 21 вік все-таки, так що, чому би і ні. Ви б скористалися цією послугою, ну, якщо б вона з'явилася трошки? В загалях, в яких реаліях ми зараз живемо, то, напевно, б скористався. Це дуже актуально, тому що ми всі вже якби перейшли на таку онлайн-площину, і тому це для деяких це буде прям вихід із ситуації, да, певної. От, тому, в принципі, чому б ні, якщо воно є. А самі б скористалися цією послугою? Так, я б скористалась би. Тому що це зручно, можна одружитися, не виходячи з хати.